Спорт на часі. У місті Герої Бучища на Київщині пройшов дводенний чемпіонат України з фріфайту. У місто з'їхалися команди з 14 областей України. Понад 300 учасників демонстрували свою майстерність у завзятих поєдинках. Чемпіонат присвятили українським захисникам. На відкритті змагань побували наша знімальна група. Тимур Воляник приїхав на всеукраїнський турнір з фріфайту з Хмельницького. Хлопцю 9 років, два з яких він присвятив фріфайту і навіть встиг взяти участь у декількох турнірах. До змагань у Бучі готувався старанно, займався 3 рази на тиждень. Тимур каже, що цей спорт йому подобається, бо робить його сильнішим. А це важливо для того, щоб стати військовим у майбутньому. Любові на Кубку України з фріфайту. Ну і в нас були в Хмельницькому з фріфайту. Військовим? Військовим? А чому ти хочеш стати військовим? Захищати свою батьківщину. А от Владислав Погорілов у спорті вже 8 років. За словами хлопця, він чітко знає, що йому потрібно для перемоги. Втім, перед змаганнями все одно хвилюється. Хоче виступити як найкраще. Я вже ставав срібним призером чемпіонату України з фріфайту. Чемпіоном Кубку України з фріфайту. У нас був в Кременчуку перший чемпіонат України з фріфайту. Я також там став срібним призером. І це мене мотивувало більше займатися фріфайтом. Хвилювань в мене досить так немає, щоб перед поєдинком. Трішки може мандраж так проскочити. Все-таки змагання високого рівня. Разу чемпіонат України з фріфайту, що присвячений захисникам, організували у Бучі на Київщині. На участь у чемпіонаті зареєструвалось понад 300 учасників із 14 регіонів України. Віце-президент Всеукраїнської федерації з фріфайту Олександр Копиленко каже, що місце для змагань обирали символічне. Наш чемпіонат відбувається в нескореній, в незламній Бучі. Це має не тільки всеукраїнське значення, це має, я би сказав, хоч ще й високе слово, це планетарне значення, оскільки це символізує і незламність, і нескореність нашої держави, яка продовжує боротися з агресором. Представники нашої фріфайтівської родини воюють у лавах Збройних сил інших військових формувань. За словами організаторів, нині чемпіонат виконує важливу місію, популяризує спорт серед молоді та дає спортсменам можливість продемонструвати результати тренувань. Для нас головне просто не зупиняти змагальний процес, щоб діти тягнулись до спорту, до змагань, щоб вони розуміли, що можна вже повертатися до тренувань, працювати над собою, приїжджати на змагання, виступати, щоб їм було де себе проявити. Справді є велике бажання проводити змагання у всіх куточках України, тому що вона в нас дуже багата культурою. І на Закарпатті, і в Криму, і в Луганську, і десь на Волині. На спортивному майданчику Академії спорту свою майстерність демонстрували діти, юніори та дорослі. Я хочу подякувати нашому суддівському корпусу, який сьогодні обслуговує дані змагання, медикам, всім організаторам. Особливу подяку я хочу висловити нашому другу, який підтримав ці змагання, це Олександр Пікулик. Тому що сьогодні такі часи, коли важко проводити якісь змагання, в першу чергу фінансово, організаційно. Але от такі люди всіляко сприяють проведенню цих змагань. У чемпіонаті брали участь і команди з прифронтових регіонів. Через воєнний стан, тривоги та обстріли можливість тренуватися там значно зменшилась. Саме тому чисельність спортсменів не така велика, як завжди. Та й фінансування на поїздку командам знайти непросто. Крім того, через війну багато спортсменів нині служать в лавах Збройних сил України. Дуже багато учасників фріфайту, різних команд зараз на фронті перебувають, дуже багато загинуло, дуже багато травмованих. Ми знаємо, допомагаємо хлопцям. Дякуємо всім хлопцям, які дають нам змогу провести це змагання. Тренуйтеся! Під час турніру деякі спортсмени також отримали почесне звання майстер спорту. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».